І далі про спорт. Провели другий відкритий чемпіонат Тернополя та області з плавання на короткій воді серед ветеранів. Розповідають наші кореспонденти. Організували змагання Тернопільська міська рада, Департамент сім'ї, молоді, фізичної культури і спорту обласної державної адміністрації, обласне відділення Національного олімпійського комітету України та інші. Кубок випускників 2016 року виборювали 45 плавців-ветеранів. Плавали 50 метрів брасом, 50 метрів вільним стилем, 50 метрів батерфляй, 50 метрів на спині та 100 і 200 метрів комплексного плавання. Люди займаються не тільки до того віку, як до 25, як ще до 30, а вже після того. І проводяться на сьогоднішній день як змагання, будемо казати, спортсменів, так і учасників ветеранського руху. Через дві неділі буде відбірний чемпіонат України на чемпіонат Європи в Лондон буде у Дніпропетровську. Так що це попередній, як кажуть, підготовчий процес до змагань у Дніпропетровську. Це спільна ініціатива управління молоді та спорту міської ради, управління фізичної культури та спорту обласної державної адміністрації, а також Федерації плавання Тернопільської області. Андрій Юрчук є ветераном плавання. Ще в юності його зацікавив цей вид спорту. І вже багато літ він залишається його палким шанувальником. Почав займатися тут плаванням ще 45 років назад. І в 71-му році я прийшов в цей басейн, де я навчився плавати. Після цього життя кидало мене всюди, і в Америку, і в Азію, і в Африку. Але плавання – це моя любов, я нею постійно займаюсь, я майстер спорту, діючий чемпіон України по ветеранам. Мені 55, і я весь час виступаю. І коли я почув, що в моєму рідному басейні в ДЮСШ номер 2 міста Тернополя проводиться чемпіонат, я все кинув і приїхав сюди, щоб виступити і підтримувати цей рух. Так що плавайте, і у вас буде здоров'я. Переможцями та призерами змагань стали Олена Босюк, Наталя Вальчак, Катерина Антонишин, Галина Павленко, Ольга Фечишин, Марина Дзюбановська, Руслана Ратушняк, Віталій Волинець, Віктор Дубей, Андрій Юрчук, Іван Давидюк, Олег Данилюк, Іван Кучеренко, Олександр Годованець та інші.